ви не побачите мене більше. Бо надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас. На сцені Хмельницької обласної філармонії соліст Національної опери України імені Тараса Шевченка Олександр Бойко. В ораторі, яка відкрила фестиваль камерної музики, артист, читець та бас. Весь текст дуже глибокий, драматичний. І часом бувають моменти, коли навіть важко говорити. От він, цей текст, він повністю поглинає мене як актора, як виконавця. І тому мені навіть якось не потрібно думати про те, щоб грати як актор. Ораторія київського композитора Ігоря Щербакова написана на заповіт патріарха Юсипа Сліпого. В цьому музичному творі розповідається про нього як про духовного пастиря, так і про ув'язнення в тюрмі. Віру Йосип Сліпий проніс через все життя, каже священник Української греко-католицької церкви отець Зіновій Маланюк. Це є справді хороша музика, котра дуже в поєднанні з молитвою, вона дає хороший результат і дає справді таке відчуття чогось вищого. Відчуття того, що ми на цій землі тимчасово, ми направлені, ми прагнемо до чогось вищого. В даному випадку музика, на мою думку, дуже вдало підкреслює і наповнює людину тою життєвою енергією і підтримує деколи на крутих поворотах життя і допомагає піднятися, встати і йти далі. Окрім читця і баса, в ораторії задіяні Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії та Академічна хорова капела Українського радіо. Це надзвичайно монументальний, потужний твір, написаний композитором-сучасником Ігорем Щербаковим. На ідея цього проєкту та тексти належать Михайлу Перуну, лібретто. Проєкт унікальний тим, що тут зібрані тексти Йосипа Сліпого, видатної постаті України, та канонічні тексти нашої української католицької церкви. Автор ідеї та літературної основи ораторії Михайло Перун спільно з композитором Ігорем Щербаковим над музичним твором працювали протягом 2 років. За його словами, в ораторії майстерно поєднані тексти зі Святого Письма, християнських молитов та заповіт патріарха. З моєї точки зору, ця ораторія вдалася композиторові, адже властиво музичною мовою він зміг передати духовний світ патріарха Йосипа Сліпого, тому що властиво намагалися передати ті цінності, які патріарх Йосип ніс і для української церкви, і для українського суспільства. Це служіння ближньому, це служіння Богові, і найважливіше – це є єдність української держави і українських людей. І властиво ті думки вдалося музично продемонструвати композиторові. Триватиме 10-й міжнародний фестиваль камерної музики до 10 березня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.